В обласному УБОЗі розкрили деякі подробиці у справі грабіжників, які протягом останнього року тероризували рівненські банки та торгові заклади. На рахунку цієї злочинної групи, до якої входило четверо мешканців Рівненської області, щонайменше 8 розбійних нападів, кажуть правоохоронці. Зокрема, на магазин «Юлія», відділення «Приватбанку» та «Ощадбанку» у Рівному і працівників торгової фірми в Радивилівському районі. Відзначили зломисники, кажуть в УБОЗі, і в Луцьку, де на початку лютого цього року здійснили розбійний напад на ще одне відділення «Приватбанку». Цю фінустанову вони грабували найчастіше. Експертизу тривають по ДНК. Ну, вони всі зізнались, написали явки. Тобто вилучена зброя, яка використовувалася травматично. Тобто знайшли і в озері, де вони викинули, і де він переховувався в люки каналізації. 8 епізодів. А от це їх справа? Їх справа, так. Справа зараз нами спільно з прокуратурою витребувана. Зараз буде об'єднятися, то є це їхня справа.